всі малечі, цьомкі, добрий вечір! Цьомкі, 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 всі малечі, від Левка Дурка. І від нашої чарівної Айліти. Мої маленькі хлопчики і дівчатка. Ой, Левчику, я сьогодні провела дуже класний день. А як прийшов твій день? Мій гарно, тому що я вранці прокинувся, мені на вушко щось шепотіло. Хто це, що це, я забув спочатку з просоння, а потім зрозумів, це ж Цьомка сидить в мене от на цьому вушку, так, і розповідає мені дуже цікаву історію. А давай ми цю історію розкажемо нашим глядачам. Ну, я думаю, їм теж буде цікаво, правда? Ну, давай, починай. Так, я пригадав. Угу. Дідусь зі своїм внуком так мандрував таким лісом, темним лісом. Mm-hmm. І ледь непомітна стежинка вела їх кудись, от вони виходили, то на галявину, то знову ліс. От, mm-hmm. І коли вони трошечки змучилися, то вирішили, ну, перепочити, точніше переночувати. І дід каже: "Слухай, внучку, а давай під цим кущем ми з тобою і якраз переночуємо". А внук каже: "Та можна". Але, дідусь, ой, дивися, що це між дерев таке незвичне, така хатинка невеличка. А дідусь подивився між дерева і каже: "Ай, справді, хатинка". Підійшли вони до цієї хатиночки, а внук каже: "Дідусю, а може ми тут переночуємо?" А дідусь каже: "Так, внучку, ми тут переночуємо, тому що це будиночок для подорожніх". Ну, зайшли вони до хатинки, а там так чистесенько, так гарно все прибрано, а на стіні висить гілочка ялини. А для чого ця гілочка? Ну, як для чого? За народним звичаєм, коли в будиночку висить гілочка ялини, це означає: заходьте, будь ласка, дорогі гості. Ага, і вони прийшли, дивляться, а на столі свіжа хлібинка. Пахне Куча? Така, ой, гарно, тільки що спечена. Угу. Потім глечик з медом і кілька таких великих сухих рибинок. Вони так здивувалися, але на столику ще була гілочка. Гілочка очевидно, ялини, очевидно, будь ласка. Так. Будь ласка, можете куштувати. Можете їсточки. Але на підвіконнику був глечик з водичкою. Ну, для того, для щоб не відразу гам-гам-гам-гам. А можна було помити ручки. Так, от. І дідусь і внук вмилися, сіли гарно попоїли, бо вечеря була дуже смачною. А внучок так сидить, задумався, а дідусь каже: "Ти про що думаєш, внучку?" Він каже: "Та от думаю, дідусю, хто ж це нам ось оце все накрив? І їжу залишив, і в будиночок пустив, так, і водичку приніс". А дідусь каже: "А це, напевне, якийсь добрий чоловік". А внук каже: "Хм, а для чого це добрий чоловік зробив?" Дійсно, для чого це добрий зробив? А дідусь усміхнувся в сивий вус і сказав: "Для того, щоб ти, внучку, став кращим". Ну, я надіюся, діточки, ви зрозуміли, про що казочка. Потрібно робити добрі справи і ставати кращим для всіх. І навіть ти маєш на увазі, якщо в тебе є щось таке поїсти, а в когось немає, можна поділитися, так? Потребуючим. Ну, є ж діти, які потребують, так, тому, щоб їм допомогти. Тоді вам потрібно допомагати, обов'язково чимось ділитися і не бути скупим. Так, це добре. А наші цьомки чарівні, вони зовсім не скупі. Вони дуже щедрі, бо вони кожен раз нам приносять цікавого гостя. І тому я дуже всіх прошу попросити цьомок, щоб вони принесли гостя. А ми зачитаємо заклинання. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага! Кого ми бачимо, яка дівчинка? Цьомки принесли нам сьогодні таку гарну дівчинку. А як цю гарну дівчинку звати? Як? Вероніка. Вероніка. Вона не сказала Вероніка, Вероніка, а вона сказала Вероніка. Бачиш, як гарно. А скільки Вероніці років?
5. Ого, 5 років. А говорить на 10 років. Так, так, 5, впевнено. Так. Веронічка, скажи мені, будь ласка. От, ти, напевно, ще навчаєшся в садочку. Так. І в тебе є там в садочку багато друзів? Так. А як звати твоїх друзів? Оленка, Йостинка. О, ще? Панилики. Добре. Пани, ой. Згадуй, добре, згадуй. Ще кого? Ще є? Ну, я думаю, що є дуже багато друзів, і ти можеш... Тимофій! О, Тимофій! Я думаю, що у тебе є дуже багато друзів, і ти можеш передати їм вітання. Можеш своїм друзям помахати ручкою і сказати привіт! Привіт! Добре. Молодець. Вероніка, ти знаєш, що наші чарівні цьомки приносять до нас тільки найталановитіших хлопчиків і дівчаток? Я так думаю, що ти талановита дитина. Що би ти могла сьогодні нам розказати? Не тільки Левку і Аеліті, але всім глядачам, і всім телеглядачам. Друзям. Зможеш щось розказати? Так. Ну, віршик якийсь знаєш? Так. Дивишся туди, так. Про Лілію і про Україну. Ну, давай почнемо про Лілію. Давай. Так. Я лілія біла, я лілія мила, ти є озерце, сонячна хвиля, ти день до тебе, причиста молюся, у мене на світі найкраща матусь. Дарує не скарби, а щастя, щоб всі ними нами без смутку і болі. О, класно, аплодуйте, глядачі, тому що вона не тільки читала віршик, а вона ще пританцьовувала. О, так, і я ну, з нею. Вона війшла в роль. Молодець, так. Веронічка, а другий віршик про Україну. Розказуй, давай, бо ми вже з нетерпінням чекаємо. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води. Щасливу годину і радісну мить, любіть у годину годи. Оплески. Дуже патріотично. Ти знаєш, мені здається, коли підросте наша гостя, вона стане директором садочку, тому що в неї такий голос правильний, і так все вона читає. А взагалі, от, коли ти будеш дорослою, ким ти хочеш стати? Ти подумала вже? Артисткою. Кіно і театр. Я тобі скажу, що в тебе є всі дані, щоб бути артисткою. Ти вже велика артистка. Але артисти повинні багато читати. О, ти любиш читати? Ти знаєш якісь букви? А, Б, В, Ж, І, Е. Ой, які гарні букви, особливо буква Жу. Жу. А я ще знаю букви М, Н і Р. От, і... Ти такі знаєш букви М, Н і Р? Знаєш? О. Знаєш. Слухай, ну, а взагалі, дивись, зараз літо. Ви кудись їздите з батьками влітку відпочивати? От куди ви їздите? Розкажи. На море. На море? На Чорне море, так? На Разне. Там, де тепло. А що тобі подобається на морі найбільше? Риби. Риби? Їсти чи спостерігати? Спостерігати. Купатися і розмовляти з рибками. А ти що, вмієш пірнати і не боїшся? Ні. Ти можеш подивитися, що під водою робиться? Тільки в мене нема труби, щоб так дивитися. А, тато і мамо, що це ви так? Не купили трубу своїй дитині? Вона хоче дивитися на риби. А в тебе вдома є риби? Ні. Нема акваріума? Треба акваріум, там будуть рибки, будуть нагадувати тобі про море. Левчко, я тобі скажу, що мені також дуже подобається відпочивати на морі. Сонечко, засмагаєш, тепленько і постійно плаваєш. Ти любиш плавати? Так. Дуже? Дуже. На матрасі чи так? На матрасі на всі. І на чому різному. На всьому різному. Так. Ну, молодець. Все, але добре. Я знаю, що ти ще вмієш співати, це правда? Так. І ти знаєш багато пісень? Так. А можеш нам заспівати? Заспівай, будь ласка. Ну, давай. Марія Пресвята, зійшла з небес вона, прийшла, щоб... Прийшла до нас пречиста Божа мати, поможи нам пречиста та прожити життя, щоб у тебе час привели час. Гарно. Щоби величали, молодець. Щоби величали гарно до пречистої звернення. От ти коли лягаєш спати, тобі сни сняться? Угу. Ну і ти пам'ятаєш ці сни?
От останній сон, який ти пам'ятаєш, що тобі снилося? Ану, пригадай. Щось снилося тобі таке цікаве? Так. От що тобі снилось? Розкажи нам. Напевно, якісь ляльки снились. Снились ляльки? Любиш ляльками бавитися? А ти маєш улюблену ляльку вдома? Угу. Як називається? Русалка. Русалка? Це Барбі? Чи так? Ну, вона з хвостом? Так. Ух, а, ти! З хвостом така русалка. Ось так, класна. Я зрозуміла. Вероніка любить і рибки, і русалки. Все, що плаває у водичці. Ти, напевно, дуже любиш водичку. Може, так, тобі на плавання записатися? Хотіла б на плавання записатися, десь так, в басейн ходити плавати. Шановні батьки, обов'язково записуйте нашу гостю в басейн на плавання. А хто в тебе вдома лишився? Скажи мені, будь ласка. Мама, тато, бабця. Баба, мамо. Ти можеш передати вітання. Давай мамі, передамо вітання, бабці, щоб всім вони не переживали, і що цьомки. Ти тут. Цьомочки їм, а ну так. Опа. О, класно. Кому ти передаєш вітання? Мамі, бабушці. Так. І Насі. Ой, тепер можеш отако помахати. Добре. Молодець, всім передали вітання. Веронічка, я дуже тобі дякую, що ти сьогодні була разом з нами, заспівала нам пісеньку, прочитала такі гарні віршики. Вчи віршики, вчи пісні, і наші чарівні цьомки тебе знайдуть і знову принесуть до нас на передачу. Але уже час підходить до сну, і наші діточки вже хочуть спатоньки. І тому ми зараз побажаємо їм щось на сон і відправимо тебе нашими чарівними цьомками додому. Домовились? Що побажаємо нашим що глядачам? Глядачам? Ну, скажи, щоб вони гарно спали. Приємних снів. О, приємних снів. Приємних снів, так, снів дуже побажала добре, наша так. Веронічка. Ну що, Веронічка, ти готова летіти додому? Ну, давай. Так. Ми читаємо заклинання. Ти не бійся, наші цьомки тебе візьмуть гарненько і віднесуть додому. Домовились? Ну, давай, давай нам тако цьомки зроби. І я спіймала твою цьомку на згадку. Ну що, летиш додому? Починаємо давай заклинання. Давай. Дякуємо, було приємно, і гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, яка дівчинка, вона не посидюча страшенно, вона цілий час отак робила, отак читала віршки, танцювала, щось говорила, махала, вона буде точно директор садочку в майбутнього. Ой, ти знаєш, я думаю, що мама з татом дуже радіють з такої дитиночки. Я теж, коли була дуже маленька, була теж така живенька і рухливенька. І ти знаєш, я все хотіла знати, все хотіла бачити, і мене було всюди багато, ось. А ти би хотіла повернутися в дитинство? Дуже. О, зараз я цьомкам скажу, і вони тебе віднесуть, але я не знаю, чи повернуть назад. Залишишся така маленька дівчинка. Хочеш? Ну, я би хотіла так повернутися на чуть-чуть. От, а на потім чуть-чуть знову назад. І я би хотів на чуть-чуть, а щось воно не виходить в мене. А я хочу всім нашим телеглядачам побажати, щоб ваше життя було казковим, кольоровим, і щоб ваше дитинство проходило весело! Безтурботно! Так, і я хочу подякувати нашим чарівним цьомкам за те, що вони принесли нам сьогодні такого гарного гостя. Так. Але, мої маленькі і середні, і великі діточки, ми вже готуємося до сну, бо вже пізна година. От Левко вже позіхає, я вже теж і я вже спати, так та трошки чую, що втомилася. Левко, Дирко і Аеліта, всім хлопчикам і дівчаткам бажають гарних снів. Цьомки! На добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч. На добраніч.